Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 28-ма доба війни і 28-ма доба героїчного спротиву українського народу. Збройні сили України продовжують вибивати ворога на різних напрямках. Щодня вони наближають нашу перемогу на передовій, а ми допомагаємо їм у тилу. Про головне на цю годину дивіться далі. Ніч на Дніпропетровщині минула більш-менш спокійно. Кілька разів лунала тривога, але обстрілів не було. Зараз ситуація в області контрольована, окупантів немає. Кордони Дніпропетровщини ворог не перетнув. Область бережуть ЗСУ, тероборона, Нацгвардія та поліція. Спокійно нині і в Павлограді, де вчора, 22 березня, ракети влучили у залізничну станцію. У результаті обстрілів зруйноване залізничне полотно та колії. З рейок зійшли 15 вантажних вагонів. Рух через станцію призупинено на невизначений час. На жаль, одна людина загинула, ще одна поранена. Постраждалих також будинки поблизу вокзала. У під'їздах вибило шибки. Скло тимчасово замінять на плівку, повідомили в міськраді. Нині в Павлограді все стабільно, сказав міський голова Анатолій Вершина. Критична інфраструктура та бізнес функціонують у звичайному режимі. Всі активно допомагають переселенцям. Павлоградська міська рада забезпечує життєдіяльність міста Павлограда в повному обсязі. Лікарняні заклади працюють, все необхідне для їх роботи, для надання медичних послуг в наявності є. Навчальні заклади перейшли до дистанційної системи навчання дітей, і це все на сьогоднішній день працює. Не допомагайте ворогу, не ставайте коригувальниками вогню. Військові вже голос зірвали, закликаючи українців не викладати фото та відео вибухів, обстрілів, пересування української техніки, розташування блокпостів, прихистків переселенців і волонтерських центрів. Ворог відслідковує дописи в соцмережах та у групових чатах. Отриману інформацію освободітелі використовують для визначення координат цілі. Тому, викладаючи геодані, ви не лише шкодити нашим військовим, а й стаєте співучасниками вбивств українців. Яким чином, власне, це відбувається? Маю на увазі самі удари. Спочатку відбувається вибір цілі, потім відбувається її дорозвідка. Після цього відбувається сам удар, і основна річ для того, хто це здійснює, це визначення результатів ударів. Ми маємо чинити супротив на кожному з цих етапів. Тому, будь ласочка, зверніть увагу на те, що ви викладаєте, тримайте себе в руках, не допомагайте ворогові. В Україні запровадять кримінальну відповідальність за несанкціоноване поширення інформації про переміщення та позиції українських військ. Відповідне рішення затвердили на засіданні парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності. У разі ухвалення Верховною Радою за опубліковану в соцмережах інформацію світитиме від 5 до 8 років в'язниці. А якщо це зробить група людей або з користі, то від 8 до 12 років. Натомість держслужбовцям тепер офіційно дозволено використовувати славнозвісну фразу про російський воєнний корабель. Про це повідомило Національне агентство України з питань держслужби. Відтак, фраза прикордонників із острова Зміїний стала крилатою і не є порушенням етичного кодексу. Крім того, вона тепер один із символів боротьби з російськими окупантами. У зв'язку з цим фраза не може зашкодити репутації держорганів, йдеться в повідомленні. Міста та села, де це можливо, мають повертатися до активного життя. Бізнес має працювати на економіку держави, у тому числі для забезпечення її обороноздатності. Тож на Дніпропетровщині власників магазинів, кав'ярень, ресторанів, спортзалів закликають відновлювати роботу, виплачувати робітникам зарплату та підтримувати економіку. Водночас мешканців просять активно користуватися послугами підприємців та купувати їхні товари. Всі повинні працювати. Працюючи, ви підтримуєте економіку. Підтримуючи економіку, ви підтримуєте обороноздатність нашої країни. Окремо хочу звернутися до мешканців нашої області. Будь ласка, користуйтесь послугами бізнесу. Підтримуйте бізнес. Економіка повинна працювати. Працювати, платити податки, платити заробітні плати, підтримувати обороноспособність. І пам'ятайте, що ми єдині, ми непереможні, ми українці.
Україна переможе, і ми відбудуємо нашу країну. Катерина Дорошевська – успішна підприємниця, яка не побоялася труднощів і наразі боронить Україну на економічному фронті. Саме війна надихнула її на створення некомерційного освітнього проєкту UA Business Global. Його мета – трансформація та розвиток малого бізнесу у воєнний час. До проєкту вже долучилися понад 900 підприємців з усієї країни. Проєкт UA Business Global має телеграм-канал, де на всіх охочих чекають корисні безкоштовні лекції. Дизайнери одежди, візажисти, парикмахери, тисячі просто бізнесів остались без нічого, без можливості вообще работать і зарабатывать деньги. Поэтому ми включили сразу волонтерское движение в первые там 2 недели, но потом начали думать, а что мы можем сделать для именно нашего комьюнити, для нашего сообщества, и так появилась идея помогать строить бизнес, как бы это ни звучало, но тем не менее в военных условиях, потому что нам все равно важно адаптироваться, нам все равно важно идти вперед. Духмяний та прямо з печі. У Дніпрі в одній із пекарень випікають хліб для захисників та переселенців. Кажуть, так наближають перемогу України. Злагоджено працюють з перших днів війни. Про ще один бізнес Дніпра, який підтримує українську економіку. Далі Вікторія Вахрушина. Хліб гречаний та пшенично-житні. Зранку до вечора хлопці та дівчата замішують тісто, випікають буханці та розвозять тим, хто цього потребує. Організував роботу дніпровський бізнесмен Олександр Хворост. У пекарні, що на робочій, було обладнання, швидко знайшлися і працьовиті руки. І хоча волонтери без пекарського досвіду, але кожну хлібину готують з любов'ю. Біжало буквально огромне кількість людей. И сейчас мы все вместе здесь вот стараемся работать, делать хлеб. Профессиональных пекарей здесь нет. Это все ребята, которые там буквально первый-второй раз в жизни выпекают хлеб. Долучилися до пекарської справи не тільки дніпряни. Дмитро родом з Харкова. Але через обстріли змушений був покинути місто та знайшов прихисток у Дніпрі. Із соцмереж дізнався, що потрібні волонтери в пекарню і прийшов допомагати. Хоча хлопець за фахом інженер, із задоволенням вчиться новому. Це така відповідальна робота, яка відволікає від тяжких думок. От, тому що мої батьки в Маріуполі були. Три дні назад вони змогли виїхати звідтіля. Ось, тому я кожен день з ними спілкуюся, питаю, як у них діла. Ось, а ця робота мені допомагає морально, моральні станції підтримувати. Хлопець ділиться секретами приготування запашного гречаного хліба. Хліб гречаний, тобто це як пшенична мука з додаванням гречаної муки, яку ми особисто мелимо. У нас є невеличкий електричний млин. Температура верхнього нагріву 245 градусів. За це всім, а знизу він нагрівається до 225. У такому режимі він з додаванням пари для скоринки. Він готується 20 хвилин. Сировину для хлібу закуповують самі, привозять і волонтери. Пані Тетяна одна з перших долучилася до доброї справи. Каже, допомагають всією родиною. Чоловік з дітьми купує борошно, а вона пече хліб. Виробництво хліба – це довгий процес. Так не робиться з стола. Він повинен розстоятися, постояти. Хоч якоюсь малою частинкою, хоч чимсь самим мінімальним, але треба допомагати. Разом ми переможемо, інакше ніяк. Щодня волонтери випікають від 80 до 160 хлібин. Ще гарячими їх доправляють військовим у частини, на блокпости, у шпиталі та переселенцям у волонтерські центри. Смакували духмяний хліб Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Склад гуманітарки. З першого дня російської навали в одній з багатоповерхівок Дніпра жителі організували базу гуманітарної допомоги. Там збирають речі, харчі та засоби особистої гігієни. Потім розвозять по волонтерських центрах Дніпра або транспортують у гарячі точки України. Як допомагають людям, яких рятував руський мір? Анастасія Вільхова розкаже.
Це приміщення було занедбане не один десяток років. Тепер в нинішніх воєнних реаліях ініціативні дніпряни перепрофілювали його у склад гуманітарної допомоги. Речі завозяться через нашого керівника волонтерського центру. Він веде всю документацію, а ми вже приходимо і розкладуємо речі, тобто робимо як розпаковку. Вони приїжджають, от, як ви бачите, насипом, а ми вже їх пакуємо там. Дитяче до дитячого, жіноче до жіночого. Нерідко переселенці, що приходять по допомогу, потім залишаються волонтерити. Анастасія приїхала із Запорізької області. Вдома в неї залишилися матір та бабуся. Там мост розрушили і блокпости стоять, не випускають. А якщо випускають, то розстрелюють. Інтернету немає у них там. Продуктів теж немає. Дівчина тимчасово мешкає у знайомих, та як тільки приїхала та отримала допомогу, чітко для себе зрозуміла, що теж хоче бути корисною іншим. Людям жити треба, багато біженців. Цей склад забезпечує гуманітарку із сусідній області. Максим Копил декілька разів на тиждень тут завантажує свою автівку усім, чого потребують люди в його рідному місті. Потрапляють у волонтерський центр, який розташований в місті Краматорську. Звідти потрапляють на передову до хлопців, на тероборону. В різні міста – це Мар'їнка, Миронівка, Авдіївка, Краматорськ, Слов'янськ. Склад також підтримує і благодійний фонд «Їжа життя». Постачають туди дрова та харчі. Наразі волонтери збирають медикаменти, ковдри та подушки, продовольчі запаси. Необхідні також одяг та взуття великих розмірів. Аби допомогти, звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані. 098 128 39. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Українські школярі опановують науку і під час війни. Нині до навчання стали майже 3 мільйони учнів. Про це повідомив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет. Понад 10 тисяч українських шкіл працюють дистанційно, пів тисячі на канікулах. А в освітніх закладах, що знаходяться у гарячих точках, навчання призупинили. Не залишилось без науки й переселенці. Майже 50 тисяч школярів зараз навчаються у більш спокійних регіонах країни. Не залишаються поза освітнім процесами українці, які виїхали за кордон. Очільники Міністерств освіти і науки Естонії, Латвії та Литви надали їм можливість продовжити навчання на всіх освітніх рівнях. Будуть доступними українським підліткам та молоді й гуртки та центри. Обмінювати українські гривні на польські злоті зможуть українці вже з 25 березня. Про це повідомили в НБУ. Обміняти валюту зможе кожен повнолітній громадянин України в окремих відділеннях банків Польщі. Прийматимуть там тільки гривні номіналом від 100 до 1000. Одна людина зможе обміняти до 10 тисяч гривень. Курс обміну максимально наближений до курсу Нацбанку. Зазначимо, зараз один злотий коштує приблизно 7 гривень. Разом до перемоги. Від російського вторгнення страждають не тільки мирні люди, але й домашні улюбленці. Під час війни через постійні сирени та обстріли тварини стають ще більш вразливими та потребують допомоги. Інколи такий стрес може призвести до негативних та безповоротних наслідків. Як захистити від війни наших чотирилапих? Дивіться далі. У новій вимушеній реальності опинилися не тільки люди. Вже майже місяць від постійних сирен та ворожих обстрілів страждають і тварини. Завіла, да. І якщо люди ще можуть вгамувати паніку та взяти себе в руки, то чотирилапі навіть не розуміють, що відбувається. У дніпрянки Тетяни більш ніж 20 тварин. Це і котики, песики, кролики та навіть їжачки, рибки і черепахи. Реакція на війну у всіх різна. Коти, звісно, дуже все чувствують, тому що коли от були 24-го числа взриви і кілька днів назад, коли ракету збивали, це все було в 5 утра, тобто вони мене піднімали, вони устраювали тут вдома. Полный ужас из-за того, что я не хотела вставать, они по мне прыгали, вплоть до того, что меня царапали. Начинали валять все, что можно. Когда я еще 24 числа на это не среагировала, то вони вплоть до того, що почали бити посуду. Під час сирен ховатися до бомбосховища з такою компанією тварин проблематично, каже пані Тетяна. Та залишати чотирилапих друзів самих теж не варіант. Нахожусь з ними, вдруг, якщо, не дай Бог, там розоб'ється скло, щоб вони в страхі не розбіжалися по району, тобто, якимось образом їх
держать, успокаивать. Як ніколи нерозлучна із домашніми улюбленцями і дніпрянка Оксана. Має двох кроликів та котика. Каже, перші сирени для чотирилапих були справжнім випробуванням. Згодом же звикли до гучного звуку. Однак до чого точно не звикнути, так це до вибухів. Кішка в нас ховалася у шафу, а кролик стукав ногами. У кроликів це є таке... Вони попереджують свою сім'ю про небезпеку. На випадок евакуації в коридорі вже зібрано все необхідне для тварин. Залишати тварин ми, звісно, не будемо. Може, навіть і через них ми нікуди не виїжджаємо, тому що в нас їх багато і потрібно для них окрему машину. У нас ще є собака великий, маламут. Він сирену боїться. Коли включається сирена, він замирає на місці і чекає, поки вона закінчиться. Для тварин гучні звуки, такі як сирени та вибухи – стрес, який провокує низку проблем, кажуть ветеринари. Це і випадіння шерсті, поганий апетит, роздратованість або навіть депресія. Аби заспокоїти тварину та вивести її зі стресу, потрібно… Взяти на руки, можливо, укрити покривалом або яким-то полотенцем і монотонним голосом успокаювати животне. Если это большая собака или средних размеров животное, надо сделать ему импровизированное убежище. Там, где животное может спрятаться, темную маленькую импровизированную будку какую-то или уголок, где животное может спрятаться в темноте и оно и успокоится. Якщо небезпека застала вас раптово і потрібно терміново бігти у сховище, говоріть із твариною спокійним та ласкавим голосом. Не показуйте своє хвилювання і не робіть різких рухів. Під час сирени дайте своєму чотирилапому другові зрозуміти, що все добре. Гладіть, говоріть з ним, успокаювати, і воно успокоїться. А також можна, якщо це можливо, включити тихеньку музику або там телевізор негромко, щоб він перебивав звуки сирен. А ще почастуйте тваринку улюбленими ласощами та покладіть поруч іграшку. Адже тварини, як і діти, хочуть відчувати себе захищеними та коханими навіть під час війни. Тетяна Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Медична допомога онлайн. Сервіс Хелсі запустив відеоконсультації з лікарями на час війни. Пацієнтів прийматимуть фахівці різних спеціальностей з приватних і державних клінік. Кваліфікація всіх медиків підтверджена у МОЗ. Прийом безкоштовний, декларація та направлення від сімейного лікаря не потрібні. Щоб записатися на консультацію, треба перейти за посиланням на сайті, обрати лікаря, зручні дату та час. Табу на ліки з Білорусі. Міністерство охорони здоров'я України заборонило продаж та застосування білоруських медпрепаратів. Однак ті, що наразі є в аптеках, залишаться на полицях. Їх продаватимуть до закінчення терміну придатності. Про це повідомило МОЗ у своєму телеграм-каналі. Заборона розповсюджується на майже 4 десятки лікарських засобів. Відмова від білоруських препаратів не несе жодної загрози в забезпеченні українців ліками. Усі білоруські заводи, чия продукція була представлена в Україні, виготовляли неоригінальні препарати. Аналоги виробляють українські фармкомпанії. Коли від новин болить голова і заспокоїтися не вдається, опанувати хвилювання допоможе книга. Бібліотеки Дніпра відновили роботу. Зокрема, у центральній книгозбірні кожен знайде щось до душі. Є література для дітей, пригодницькі оповідання, романи, фентезі та детективи. На диво, у війну читачів приходить більше, аніж це було у мирний час, кажуть бібліотекарі. Хтось бере книгу додому, хтось смакує улюблених авторів у бібліотеці. А ще за уважують, наразі книги на військову тематику відвідувачів практично не цікавлять. Бо життя воно продовжується, і ми ж мріємо, що цей жах закінчиться, перемога буде за нами. Ми обов'язково почнемо далі жити, як ми жили, може ще й краще, я сподіваюся, ще й краще. І тому де ж взяти джерело натхнення? Тільки в книжках. От нові книжки, зараз щось нове візьму, хай дитина вчить, хай читає, хай розуміє. Ну, це ж обов'язково. Книжки – це були, є і будуть школою життя. Приходять діти, приходять родини, приходять і люди похилого віку, для яких це єдина, скажімо так, розрада, скажімо, бо не всі хочуть зараз дивитися новини, це напрягає, це пригнічує. А книга – це те, що дарить їм спокій.
Тому саме тому бібліотекар міста і хочуть підтримати. Тому ми й вийшли на роботу, бо це і для нас улюблена робота, це для нас улюблене заняття, скажімо так. І ми відчуваємо себе корисними для громади. Це наш вклад такий теж у нашу перемогу. Радість крізь сльози. В екопарку 12 місяців, що під Києвом, народилося маленьке зебрення. Співробітники притримали новину про поповнення, бо думали, що в умовах війни дитинча не виживе. Але зараз радісно повідомляють – у мами зебри є молоко, дитинча не голодує і в родини все добре. Зебрення назвали «маленький зе». Якось крізь весь цей дим пробиваються промені і змушують посміхнутися. Так про новонародженого на своїй офіційній сторінці у Фейсбук розказав власник екопарку Михайло Пінчук. На цьому в мене все. Більше інформації на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Життя триває. Тримаємо стрій, віримо в ЗСУ і продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах, щодня наближаючи нашу перемогу. Все буде Україна! We'll be right back.